одягаємо всі ці хімзащити, костюми, очки, все це, ця маска от, для дезінфекції, щоб теж не попадало в рот, в очі, в руки, рукавиці. Микола Барабаш більше року займається дезінфекцією тролейбусів. Каже, працює у парі із помічницею. Знезараження громадського транспорту комунального підприємства «Електротранс» роблять на усіх кінцевих зупинках, запевняє виконуючий обов'язки директора «Електротранс» Олексій Ковтун. Після чого провітрюють і машини знову виходять на маршрут. Микола Барабаш дезінфікує тролейбуси і розповідає, в день використовує понад 20 літрів розчину. Беремо бачок. 5% розчин, називається кервін. Наливаємо води 5 літрів, кидаємо, розбавляємо. Розбавили, поболтали нормально, йдемо обробляти тролейбус. Ми обробили це і минут 2-3 двері повідкривали, щоб трохи провітруватися для працювання кондукторів, бо вони трохи... Воздух неприятний. Розчин, яким дезінфікують тролейбуси, має дозвіл Міністерства охорони здоров'я і є безпечним для пасажирів, каже Олексій Ковтун. Та додає, скільки коштів на місяць витрачають на санітарну обробку транспорту. Повсякденно ми забезпечуємо новими чистими масками наших водіїв, закупівля дезінфікуючих засобів, як для обробки і приміщень виробничих наших, так і рухомого складу. Трошки додаємо коштів на заробітну плату людям, які безпосередньо контактують з цими дезінфекторами. Усі ці заходи в середньому 60 тисяч на місяць нам обходяться. Продовжують дезінфекцію і ринків міста. Роблять це переважно по понеділках, розповідає виконавчий директор громадської організації «Асоціація хмельницьких ринків» Олександр Сніховський. Контроль за проведення санітарної обробки покладено безпосередньо на адміністрацію ринків. Враховуючи на зимовий період, коли є морозна погода, дезінфекція, на жаль, інколи проводиться не з тою ефективністю, як би вона по вимогам, по стандартам має бути проведена, коли є плюсова температура. Звичайно, йде робота по оприскуванню. Зараз будемо залучати, як кожен ринок, свої можливості, так і ми співпрацюємо активно з пожежною нашою службою, пожежниками, які приїжджають на свої великі машини, роблять дезінфекцію, поливають територію. Натомість вулиці міста та місця масового скупчення людей зараз не дезінфікують, як це робили під час першого спалаху пандемії коронавірусу у березні 2020 року. Чому, пояснює заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Це тривало десь близько місяця, після чого ці дезінфекції вулично-дорожної мережі значно обмежили з кількох причин. Перша, що по суті то і коронавірусу тоді як такого, і кількості хворих не було. І лікарі, і епідеміологи зазначили, що ці засоби не те, щоб зовсім не ефективні, але дуже мало ефективні. І кількість витрачених коштів на ці роботи далеко не відповідає тому ефекту, який воно давало. Катерина Шевчук, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.